У автомобільному парку Тячівської районної лікарні поповнення. У її розпорядження надійшла нова карета швидкої допомоги. Автомобіль сучасний і дуже потужний. Чого вартий лише 3-літровий двигун, а його оснащення дозволяє працювати у надскладних умовах. Та, як відомо, немає межі досконалості. Мікроавтобус планують ще дооснастити медичним устаткуванням. Потім дооснастимо, значить, відповідним обладнанням, яке потребується, і будемо його використовувати як реанімобіль для транспортування хворих на третій рівень надання медичної допомоги. Передусім, нова швидка дозволить безпечно транспортувати пацієнтів до медичних установ третинного рівня – обласну лікарню імені Новака та кардіологічний центр в Ужгороді. Там їм надаватимуть допомогу на найвищому рівні, якої вони, на жаль, не в змозі отримати в Тячеві. Думаю, таким чином вдасться не одне життя спасти, значить, що є саме цінне для людини – це життя. Варто було бачити обличчя колективу районної лікарні під час урочистої передачі швидкої. Радість і гордість за свій медичний заклад. Ось що читалося в очах лікарів. Приїхала нова швидка до Тячева аж із Норвегії. Сприяв цьому передусім Закарпатський благодійний фонд «Дім милосердя» під керівництвом Василя Фенчика та Валерія Валька. Наша задача, аби машина була там, де вкрай в першу чергу необхідно допомогу цієї машини. І ми прийняли тоді таке рішення, що ми віддаємо цю машину для району за те, що тут є тільки одна машина, і коли вона виїжджає на область чи, скажімо, на Мукачево, район стається оголений, і це дуже проблемно. Хоча реанімобіль, до слова, класу Євро-5 і став подарунком, над його розмитненням довелося попріти. Передусім, максимум зусиль, щоб медичний транспорт перейшов в розпорядження Тячівської районної лікарні, доклали голова районної державної адміністрації Василь Дем'янчук, начальник відділу охорони здоров'я райдержадміністрації Іван Фабріцій. Багато зусиль приходиться докладати, але є, дивлячись на цю матеріально-технічну базу, на цей парк, його треба покращувати, тому що жителі Тячівщини відчули те, що є якась зміна, те, що вони отримують дійсно своєчасне надання медичної допомоги. Тому що, дивлячись з тими автомобілями, якими ми маємо, це, якщо виїхати на той виклик, це є дуже нереально, тому що це все старе, ламається і так далі. Як кажуть волонтери, реанімобіль такого класу у Тячівській районній лікарні перший, проте не останній. Вже майже рік на кордоні стоїть схожа швидка на базі автомобіля Volkswagen T5. Однак через бюрократичні перепони, які створює передусім наша держава, вона не може заступити на своє бойове чергування.